Ми хочемо реформувати адміністрацію морських портів, яка неодноразово була джерелом скарг на зловживання, на ефективність чи неефективність, вірніше навіть. Ми сподіваємося, що підсумком цих нарад буде власне створення морської адміністрації України. Цей орган був відсутній в політичному управлінні, але він і вкрай важливий для системного розвитку галузі. Окрім цього, ми обговорюємо питання портових тарифів, ставок і зборів для того, щоб Україна була конкурентоздатною в Чорноморському басейні. А я дозволю собі нагадати, що в нас, на жаль, поки що ці збори перевищують декілька разів ставки інших морських портів Чорноморського басейну. Ми хочемо обговорити питання днопоглиблення. Чому так виходить, що воно у нас надміру дороге? Ми хочемо обговорити питання приватизації, концесії чи інших видів управління державним майном для того, щоб платники податків отримували максимально від роботи державних підприємств.